Продовжуємо інформаційний ранок середи. З вами у студії Тетяна Будь. Мої вітання. 5 українських військових поранено на Донбасі минулої доби. Штаб АТО зафіксував 64 обстріли з боку російських окупантів. З потужних мінометів бойовики обстрілювали позиції ЗСУ поблизу Широкиного, Кам'янки та Авдіївки. З великокаліберних кулеметів БМП і танків гатили біля Пісків, Гнутового і Красногорівки. З гранатометів поблизу Шахтибутівка. Протитанковий ракетний комплекс противник застосовував неподалік Широкиного, а під Водяним працював ворожий снайпер. Ситуацію на Донбасі та проведення реформ обговорили напередодні під час зустрічі президента України та Німеччини. Петро Порошенко наголосив, що розгортання миротворчої місії ООН на окупованих територіях сприятиме стабілізації ситуації в регіоні та зменшенню кількості провокацій з боку російських військових. Франк-Вальтер Штайнмайер, своєю чергою, висловив підтримку мирному врегулюванню ситуації на сході України та важливості розгортання там міжнародної місії ООН. Крім того, сторони обговорили збереження та посилення санкцій проти Кремля та використання газотранспортних можливостей України. Україна запровадить санкції проти російських олігархів, заявив також напередодні Петро Порошенко. Стосуватимуться вони осіб, які ведуть бізнес в окупованому Криму та постачають зброю армії РФ. Ці обмеження максимально погодять з тими, які нещодавно запровадили Сполучені Штати через втручання в їхні президентські вибори проти 38 російських бізнесменів та компаній з найближчого оточення Путіна. Прикордонники завадили українцю вивезти до Росії старовинну книгу. Напередодні на Сумщині в пункті пропуску Бачівськ правоохоронці зупинили іномарку. Під час огляду машини помітили книгу «Святої Євангелії» 1914 року видання. Прикордонні служби припускають, що стародрук має історичну та культурну цінність, тому вилучили його на експертизу і склали адмінпротокол. На Київщині напередодні пограбували автомобіль «Укрпошти». Викрали 200 тисяч гривень, призначені для виплати пенсії. Нападники підрізали автівку службовців неподалік села Гостра Могила Ставищенського району і, розпиливши сльозогінний газ, викрали сумку з грошима. Потім злочинці підпалили одну із своїх автівок і втекли. Машина інкасаторів теж загорілася. Злочинці готувалися до цього нападу. Вони заздалегідь знали маршрут. Вони спровокували дорожньо-транспортну пригоду. По області оголошено план «Сирена». Це розшук озброєних злочинців. Чому? Тому що вони погрожували особам, які перевозили ці кошти, зброєю. Майже кожен третій рейсовий автобус небезпечний для пасажирів. Такі результати цьогорічної перевірки в Кропивницькому. На півтисячі автобусів майже 200 порушень. Чи відповідатимуть за це перевізники, розкажуть мої колеги. В Кропивницькому загорівся рейсовий автобус просто під час руху. На щастя, ніхто з пасажирів не постраждав. Зношеність рухомого складу та технічний стан багатьох рейсових автобусів міста викликають занепокоєння. Люди навіть не сподіваються на комфортабельність транспорту. Тішаться, що ті хоча б на маршрути виходять за графіком. Технічний стан, що про них говорить, якщо ви самі все бачите. Це новий автовокзал у Кропивницькому. Більшість недоліків машин видно без будь-яких перевірок. Наприклад, тріщина на лобовому склі ось цього рейсового автобуса Кропивницький-Нікополь. У водія свої пояснення. Із-за наших хороших дорог. Це було буквально сьогодні, розминався з фурою, вилетів камішок, ну, результат. Через цю тріщину водій отримав припис від інспекторів. А в іншого водія хоч усі вікна й цілі, проте в аптеці знайшли лише перекис водню. Не досмотрів. В принципі, в нас перевіряють кожен рік аптечки на роботі. Завжди весною здаємо аптечки і нам укомплектовують. Від початку року інспектори перевірили вже півтисячі міжміських автобусів і склали майже 200 приписів про порушення. Виявлено було незадовільний санітарний стан транспортних засобів, обладнання незадовільне. Є факти розбите скло, є факти заблокований аварійний вигляд, вогнегасники непридатні. Інспектори запевняють, що обов'язково перевірять порушників ще раз. Якщо ж недоліки не будуть виправлені, то штрафуватимуть. Можуть навіть зробити подання, аби несумлінним перевізникам скасували дозволи на обслуговування маршрутів. Олена Бринза, Володимир Кувакін, Сергій Баранюк. Новини телеканал «Інтер», Кропивницький.
Росія ветувала проект резолюції США про проведення розслідування щодо використання хімічної зброї в Сирії. Я нагадаю, напередодні Радбез ООН вдруге зібрався на екстрене засідання через хімічну атаку на місто Дума 7 квітня, внаслідок якої загинуло щонайменше 70 мирних жителів. Сирія та Росія в один голос заперечують використання хімічної зброї. Російський варіант резолюції також був відхилений. Він, зокрема, передбачав можливість для РФ затверджувати слідчих для розслідування хіматаки. Постійний представник США при ООН Нікі Гейлі назвала російську пропозицію захистом режиму Асада. До берегів Сирії прямує ударна група ВМС США на чолі з авіаносцем Гаррі Труман, повідомляє військове видання Stars and Stripes. Окрім флагмана, до групи входять ракетний крейсер «Нормандія» та 4 ракетні есмінці. На них 6,5 тисяч військових. Пізніше приєднаються ще 2 есмінці та 1 фрегат ВМС Німеччини. Напередодні до Сирії зі своєї бази на Кіпрі вирушив американський есмінець «Дональд Кук», оснащений 6 десятками крилатих ракет «Томагавк». Раніше Дональд Трамп обіцяв прийняти рішення щодо військового удару у відповідь на хіматаку в Сирії. Доньку колишнього полковника ГРУ Сергія Скрипаля напередодні виписали з лікарні. Медики кажуть, що дівчина швидко одужує, але попереду ще тривала реабілітація. Британські спецслужби повідомили, що Юлію Скрипаль відвезуть у безпечне, засекречене місце, ймовірно, в США. Ірина Іванова продовжить. Трохи більше місяця Юлія Скрипаль провела в стінах лікарні в Солсбері. При цьому 3 тижні в коматозному стані. Здавалося, надії на одужання після смертельного отруєння бойовою нервово-паралітичною речовиною вже немає. Обоє пацієнтів, Юлія та її батько Сергій, були на системі штучної вентиляції легенів. У пресі багато спекулювали про те, що апарат рано чи пізно доведеться вимкнути, якщо лікування не подіє. Але британська медицина виявила себе з найкращого боку. Пацієнти напрочуд добре реагують на наше лікування, але вони на різних стадіях одужання. Ми вже виписали Юлію Скрипаль з окружної лікарні Солсбері. Вона просить пресу її не турбувати. Прошу це врахувати. Стан її батька також поліпшується, хоч і не так швидко. Сподіваємося, що він теж зможе невдовзі залишити лікарню. Юлію хоч і виписали, утім процес лікування ще триває. Попереду в пацієнтки фізіотерапія і робота з психологом, адже жінка пережила замах на вбивство. Влада тримає в таємниці місце, куди постраждалу забрали з лікарні. Їхній будинок у Солсбері збираються знести разом з рестораном і пабом, де вони побували в день отруєння. З урядових джерел відомо, що самі Скрипалі заради безпеки можуть скористатися американською програмою захисту свідків. Співробітники британської секретної служби МІ-6 нібито вже провели переговори з цього питання з колегами з ЦРУ. У такому разі жертви отримують нові імена, паспорти та місце проживання, найімовірніше у США. Юлія Скрипаль вже відмовилася від надання їй консульського доступу з боку посольства РФ, а також від візиту найближчої родички з Росії. Ірина Іванова, Сергій Дубінін, новини Британське бюро телеканалу Інтер. У французькій столиці протестують студенти. 1500 молодих людей вийшли на площу до університету Сорбони. Вони вимагають скасувати заплановану урядом освітню реформу. Її мають розпочати 2021 року. Нововведення стосуватиметься складання шкільних випускних іспитів. Студенти та школярі заблокували в'їзд до кількох навчальних закладів Парижа. Молодь вважає, влада не враховує їхньої думки. Ми закликаємо студентів збиратися на протести останні кілька місяців. Сьогодні ми заблокували 20 університетів, щоб показати, ми не схвалюємо такого відбору. Наше право на успіх в університеті, на перескладання іспитів чи накопичення балів під питанням. Отож, час урядові послухати молодь і припинити нехтувати її інтересами. Мистецтво у повсякденні. В Парижі стартує виставка інсталяцій, виготовлених з речей щоденного вжитку. Серед експонатів – валізи, візки, каструлі та навіть велосипеди з нержавілої сталі. Головний шедевр – гігантський череп із посуду та відер під назвою «Дуже голодний бог». Автор виставки – індійський художник Субот Гупта. Каже, любить готувати, тому вирішив зробити кухонне приладдя своїм головним матеріалом. Усім вам теплого ранку і лише хороших емоцій. Зустрінемось вже о 9:00.